Зрозуміло. Ви згадували про поранених військовослужбовців. Чимало з них отримали в бойових діях поранення і повернулися в соціум. Вони залишились без кінцівок і отримали різні травми. Які умови існують для людей з інвалідністю і чи є вони зараз доступними в соціумі? Чи соціум облаштований для таких людей? Ну, от ви з таким спілкуєтесь, та в мене травматична ампутація високо обох нижніх кінцівок в результаті бойового поранення в ході виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом батьківщини на сході України. От я зараз звільнився зі Збройних сил, виписався з лікарні і живу зараз в місті Києві, та в своєму рідному місті. Не пристосовано місто Київ, столиця України, та і, в принципі, більшість регіонів України, абсолютно великі міста, я вже про маленькі не говорю. Абсолютно не пристосовані, це є ганьба, це є неповага до ветеранів, я кажу, як є. У нас в Києві там бюджет складає понад 80 мільярдів гривень, у нас виділяються кошти на все, що тільки можна, на кампанії нашого там удареного мера, але не на інклюзивність, не на якісь зміни, і така ситуація по всій країні. Багато говоримо про ветеранів, про повагу, знімаємо красиві соціальні реклами, а на ділі не можемо понизити бар'єри та якісь базові речі зробити. Я вже не говорю про щось глобальне. У нас держоргани не пристосовані для людей з інвалідністю, які користуються, зокрема, кріслом колісним. Та, тому, відповідаючи на ваше питання, ну, не буду я не люблю там на біле говорити сіре. Та, все погано в цьому напрямку. І люди, які за це відповідають, вони некомпетентні. Та, зокрема, нещодавно була звільнена міністерка у справах ветеранів, але і багато інших людей треба міняти в сфері Міністерства інфраструктури. Та, і люди, які за це відповідальні, і уряд, і місцеві влади, зокрема в Києві, це пан Кличко, дуже багато до них питань, я дуже сильно незадоволений, як вони розпоряджаються моїми податками, як вони ставляться до ветеранів. Я тут навіть одиницю не можна поставити, все дуже і дуже погано.